Скандал у Седневі, пишуть інформаційні ресурси Чернігівщини. Голову Седнівської громади Сергія Маслова, який балотувався від партії «Рідний дім», можуть звільнити з посади. Ми вирішили дізнатися, що ж це за скандал. І виявили одну з больових точок у роботі самоврядування в Седневі – застосування коштів. Седнів бере участь у проєкті з утеплення та підвищення енергоефективності місцевої, унікальної для Чернігівщини, школи. На проєкт виділено 2,5 мільйони гривень державних коштів, вкладені й кошти громади. Зараз проходять тендерні процедури на визначення виконавця робіт. Частина проєкту – це закупівля нового котла для опалення. Отже, голові закидають те, що він, обираючи для проєкту опалювальне обладнання, неефективно використав кошти. Так вважає навіть перший заступник голови Олексій Барановський. До речі, Барановський раніше очолював податкову службу в області. Треба було поставити твердотопливные на дровах, которые эффективнее обошлись бы там дешевле, а сэкономленные деньги там на благоустройство потратить. Но если мы сэкономим от полмиллиона до миллиона денег, то эти деньги можно пустить там было на то же благоустройство территории рядом со школой, просто облагородить дорожку сделать или автомобиль какой-то купить для подвоза дров. Седнівський голова Сергій Маслов каже, що не міг вчинити інакше. Якби захотів зекономити, закуповуючи обладнання, це могло б призвести до нецільового використання коштів. Було запропоновано зменшити ціну даного проєкту і той залишок, що залишиться, реалізувати під комунальне підприємство, саме придбання спецавтомобіля. Мені запропонували переробити проєкт і зменшити його кошторис для того, щоб зменшити ціну реалізації даного проєкту. Зараз замість одного якісного потужного котла поставить 2 твердопаливних котла тільки на дровах. Що ми від цього будемо мати? Ми будемо захаращену територію, будемо сажу мати. Це буде зовнішній вигляд не співпадати з самим фасадом школи. Звичайно, Седнівцям самим вирішувати, хто в цій суперечці правий. Але що ми точно зрозуміли, що ситуація нездорова. Не повинні учні школи і вся громада страждати через те, що голова й заступник або депутати не знаходять порозуміння. Здається, очільники вже й самі це розуміють. Нічого не потеряно, я вам скажу. Сама головна задача, на мій взгляд, сохранить деньги, эффективно деньги потратить, которые государственный бюджет, а без разницы, они с державного бюджета, с местного, они должны быть тратиться эффективно. Я на сегодняшний день глобальной проблемы не вижу, вижу быстрое принятие каких-то управленческих ходов, да и все. Оскільки кошти для Седнівського навчально-виховного комплексу місцева громада отримала з державного бюджету за сприяння народного депутата Олега Семінського, то ми звернулися за коментарем до його приймальні. Помічниця народного депутата Людмила Скоробагатько повідомила, що кошти, виділені на проєкт, є цільовими, передбаченими програмою енергоефективності. Зокрема, проєктом визначена і модель опалювального котла, розрахованого на 3 види твердого палива. Отже, кошти, зарезервовані для цього проєкту, не можна витратити, за словами Людмили Скоробагатько, на інші потреби. Можливо, ця інформація сприятиме конструктивному діалогу всередині Седнівської громади.